діяльність з відео. Тож увага на екран. Фантастические гипотезы. Дурими, но они всегда опираются на практику. В 1995 году доктору Эмото Масару впервые удалось зафиксировать музыкальные впечатления воды. Ей дали послушать музыку, после чего стремительно заморозили и под микроскопом отчетливо увидели кристаллы, которые в результате образовала вода. Музыка Баха. Моцарта. Эксперименты показывают, что агрессия вызывает резкое изменение памяти воды. Такая вода может провоцировать агрессивные состояния у доселе спокойных людей. В духовном плане, на уровне мысли, тот, кто посылает негативные мысли, загрязняет свою собственную воду, из которой на 75-90% состоит организм, негативно заряжает ее. Я думаю, что с побаченного все мы зрозуміли, что задля краси не лише зовнішньої, але й внутрішньої, людині необхідно оточувати себе доброю та якісною музикою. І експерименти заморожування води нам це допомогли. Ліза сьогодні принесла на урок ось такий м'ячик неспроста. Він маленький, кругленький, блакитний, на краплинку води схожий, і у грі про море всім нам допоможе. Давайте відмовити вас. Готуйте ручний м'ято.
горщиком полинав і потік між вітками маленький, холодний, прозорий струмочок. Струмочок – це ім'я музичного твору, який є для вас така. А ви його уважно слухайте, а потім скажете мені, який був струмочок відповідно до почутої музики. І які пригоди та перетворення з ним сталися, звичайно, ті, про які вам розказала Молодець, хоч цікаво. А ще струмочок
сьогодні на уроці з вами вже прозвучала музика року. Нагадайте, яка саме? Я вас скажу. Струмочок Едварда Гріна ще, Ліза. Пісня «Дощик». Пісня «Дощик». А хто написав? Леся Борова. Так, Леся Борова. І? «Море хвилюється». «Іван до море хвилюється». Тобто, музику про воду ми вже з вами почули. Але і сама, так? Дарує нам різноманітні звуки. І зараз ви ці звуки будете відгадувати лише на слух. Хто пізнає, який звук води звучить, ручку гарненько піднімайте. Добре? Слухайте уважно. Віка? Душ. Душ. Згодні? Так. Молодець. Друга загадка. Thank you.
Увага, маленька. Маленька? Прозора краплинка, води великої частинка. Наповниться краплею ліки, зволожиться слізьми повіки. Відображує краплина все, що є навколо. І в природі всі краплинки мандрують по колу. Парою здіймаються до небес хмаринки, взимку пір'ячком спадають до землі сніжинки. Холод краплі перетворює у твердий льодок, а в теплі краплинки тануть. І бринить струмок, прямуючи до моря із піснею дзвінкою, аби із моря знову парою легкою хмарками до небес здійнятись, аби по колу знов до моря повертатись. Хай доброю молитвою водичка освящається, хай краплею свяченою весь світ наш очищає. Мають змогу залучатися до цього чудового мистецтва. Зоя Григорівна, це конкурс для дітей чи для вас? Це конкурс, скоріше, для вчителів. Але жоден вчитель без дітей не може. Тому я думаю, що і для вчителів, і для дітей у гармонічній єдності. Зоя Григорівна, ми бажаємо вам перемогти в цьому конкурсі, зайняти призове звичайне місце, і в цьому впевнені. Дуже дякую. Сподіваюсь, Боженька нам допоможе. І вам дякую за допомогу.